Вадим Крищенко, прапор України. Вже скільки закривавлених століть тебе в країну імені лишали. Тож встаньмо, братця, в цю урочу мить, внесіть прапор вільної держави. Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей недругам усім наперекір, внесіть прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в пополі лежали. Але він знов, як день новий, розцвів. Внесіть прапор вільної держави. Повірмо в те, що в нас вже не збороть. І долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіть прапор вільної держави. Олександр Олесь. Рідний наш прапор. Синій, як море, як день золотий, з неба й сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор, високо носім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото лють. Зжитий волошок наш прапор ясний, з неба й сонця, як день весняний. Наталка Поклад. Синьо-жовтий прапор України. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любить діти, треба шанувати і боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.